На Рівненщині чоловік отримав вісім років за гратами за те, що позбавив друга життя. Подія сталася наприкінці минулого року влітку у селі Бистричі Березнівського району. Як загиблий, а це 44-річний Валентин, так і 25-річний Василь проживали разом. Спільним інтересом була горілка. Після розпиття чергової пляшки між чоловіками виник конфлікт. Як наслідок, молодший Василь так побив свого старшого товариша, що той помер, розглядаючи справу та призначаючи. Чи вирок Березнівський районний суд врахував і те, що в 2011 році Василь був засуджений за нанесення умисного тяжкого тілесного ушкодження до п'яти років позбавлення волі та звільнений від відбування покарання з іспитовим строком на три роки. Однак, як результат, на шлях виправлення не став за сукупністю вироків. Суд призначив для 25-річного чоловіка остаточне покарання вісім років та шість місяців позбавлення волі.